прямому ефірі новини UA Одеса. Для вас працюють наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Вчора Одеса долучилася до відзначання Дня захисника України. Це свято вшановується у нашій державі щороку 14 жовтня, у День Покрови Святої Богородиці, водночас Днем українського козацтва. З 2015 року є державним святом і неробочим днем. Урочистості в Одесі тривали біля облдержадміністрації. Зокрема, зранку усі небайдужі поклали квіти до пам'ятного каменю загиблим захисникам України. Тут прийняли посвяту в ліцеїсти курсанти Одеського військово-морського ліцею. Як це було, бачили наші кореспонденти. Одесити прийшли цього дня вшанувати загиблих на сході країни військовослужбовців. Від берегів Чорного моря колиски військових моряків боровся і віддавав своє життя за незалежність України. Віталій Славинський на війну пішов добровольцем у 2014 році. Наш батальйон держав лінію оборони від Маріуполя і до Павлополя. Ніколи не думав, що в свої там 40 з чимось років, що я буду знати, що таке війна. Взагалі-то я закінчив військовий інститут, повинен був бути військовим, але армія наша потихеньку розвалювалася, і я звільнився. Ось бачите, 40 з чим-то років знову взяв зброю, одягнув форму, взяв зброю в руки і пішов боронити. Це робиться для того, щоб моя дитина не знала, що таке війна. Сьогодні День захисника України. Мій тато теж захисник України. Я пишаюсь татом. Володимир Тартак брав участь в антитерористичній операції у 2015 році. Біля села Луганське на Світлодарській дузі він з товаришами утримував один із водноопорних пунктів. Завдання своє ми виконали, ні одного прориву на нашій ділянці не було. І що стосується збереження людей, за весь період нашої служби у моєму підрозділі, власне кажучи, не було, був тільки один поранений, загиблих ні одного. Для мене це природно, що я сьогодні тут, підтримати, так би мовити, це свято, яке символізує нескореність українського народу. І також і згадати тих, кого зараз, на жаль, немає з нами, хто поліг за українську незалежність і свободу. Цей чоловік вирішив себе не називати. Він мав на сході України позивний «Хокеїст». Боєць служив у 25-й Дніпропетровській окремій повітряній бригаді. Брав участь у звільненні Слав'янська та Краматорська, а також в обороні Донецького аеропорту. Що вам більше всього запам'яталося? У 14-му році Верховна Рада підтримала мою ініціативу. Те, що я повернувся живим звідти. Я вважаю, це не тільки праздник, там, іменно праздник. Сьогодні день скорботи, вспоминаємо своїх товаришів, які залишились там навіки. Ну і зустрітися з друзями, як бачите. Раз в году одягаємо медалі. Хоч раз в году нам люди говорять спасибо. Вшанувати пам'ять загиблих прийшли також родичі та друзі військових. Ці цвіти, аби в честь пам'яті, які погибли у нас люди. Хочу сказати, що ми о них пам'ятаємо і не забуваємо, і любимо їх. І вони у нас завжди в серці і в пам'яті. Спасибо їм большое. Олена Халілова, Андрій Козюра, UA Одеса. Сьогодні в центрі Одеси чоловік влаштував стрілянину. Подія сталася в одній з комунальних квартир на вулиці Льва Толстого. За інформацією Руслана Шубовича, заступника начальника Портофранківського відділення Головного управління Нацполіції в Одеській області, між мешканцем квартири та його знайомим виник конфлікт. Словесна перепалка закінчилася тим, що господар декілька разів вистрілив у свого 28-річного гостя. Постраждалий був госпіталізований з вогнепальними пораненнями плеча та щелепи. Наразі його стан задовільний. Я кажу, що я пішов, купив, принес, дав за домой. Вони тут двері зламали. Хто стріляв в того, хто уїхав до них? Я. Ти стріляв? Да. Я тебе напав. В плечо. Люди бы как они едут.
Поліцейські затримали стрілка та вилучили у нього зброю. Її буде направлено на експертизу. Зараз чоловік знаходиться у відділі поліції. Ми намагаємося зв'язатися із його адвокатом, аби отримати коментар. В Одесі частково обрушився фасад пам'ятки архітектури. Це сталося на вулиці Ольгіївській, 17. Тут знаходиться житловий 4-поверховий будинок, частина ліпніни якого впала на землю. Травмованих внаслідок обвалу немає. Подібні випадки, кажуть мешканці будинку, відбуваються регулярно. Люди неодноразово зверталися до чиновників з проханням виправити ситуацію. Втім, зізнаються, результатів жодних. У нас это очень часто происходит, потому что дом очень старый и постоянно все рушится. И на машины, то есть в прошлом году вообще соседу упало на машину, все разбило. Мы звонили и в горячую службу мэра, они позвонили в ЖЭК, и ЖЭК быстро прибежал, но не так, слегка подлатали, то есть так, чтобы закрыть на это глаза, и все. И дальше, то есть ничего там больше никто не делал. Ну, страшно, конечно, страшно, особенно когда детки маленькие. Будівля на Ольгіївській, 17, є пам'яткою місцевого значення і має назву «Прибутковий будинок Гарбузова». Її зведення розпочалося в 1901 році. Архітекторами виступили Бернардаци та Нестру. В експлуатацію будівля була введена в 1916 році. У центрі Одеси, в будинку, який є пам'яткою архітектури, підлога ввалилася у підвал. Літня жінка, яка мешкала у квартирі, внаслідок події не травмувалася. Комунальні служби провели там капітальний ремонт балок і перекриттів та повідомили, що житло придатне до життя. Наші кореспонденти побували за адресою та побачили квартиру з зруйнованим санвузлом, відключеною водою, щілинами у підвал, скрізь який видно, як каналізація сусідніх квартир по зламаним трубам стікає у підлогу підвалу. Ми знаходимося на вулиці Катерининській, на розі Дерибасівській. У цьому будинку жінка ледве не провалилася у підвалі у власній квартирі. Все обрушене, все обвалилося, і туалет, і кухня, і все полкухні, все обвалилося. Я сильно перепугалася, як я встигла вибіжати за порог, в коридор, на лестницю, я не знаю. Я сильно спугалася. Вибіжила, не вибіжила, виповзла как-то, я ж не хожу. От я з квартири не вихожу, тільки по квартирі дибаю. Донька 80-річної Філюк Ніни Афанасівни Тетяна Кравченка показує, як пригинаються нові дошки після ремонту під її вагою. Доски, які просто прогибаються подо мною, як можна на них эту стенку опереть. Это раз. Во-вторых, я не понимаю, сколько эта стенка проживет. Вот она уже рушится высотой 4,20. А ЖЭК мне говорит о том, что можете уже перевозить сюда свою маму, и все нормально. Главный инженер ЖКС Роберт Архипович сказал, не отселяйте свою маму, не требуйте отселения, мы за неделю все сделаем. Вот уже прошло полтора месяца. И все в таком состоянии. Сейчас мне говорят, что у них не хватает материала. Це підвальне приміщення розташоване під квартирою, де провалилася підлога. І от квартира видна. І от, як, кстати, класно льється оттуда каналізація. І оперли на таку ж гнилую балку, скільки воно простоїть, і поэтому як воно там прогибається все і ходить ходуном. Після того, як я от півтора місяця прошу, щоб прочистили люк, він став висихати, но за счет того, что канализация вся теперь льется вообще в подвал. Вот канализация, люди открыли, видимо, кран. И вот оно все течет. Это я полтора месяца уже хожу, прошу, чтобы что-то сделали. Вот так оно все течет. А мне говорят, что это из-за того, что у нас кондук был. Наразі ми намагаємося отримати коментар від ЖКС щодо стану цього будинку. Олена Попель, Андрій Казюра, ЮА Одеса. На пляжі в Аркадії встановили металевий паркан. Огородили платну зону відпочинку клубу «Ібіца». Ми знаходимося на пляжі в Аркадії. Ось таким парканом огородили територію нічного клубу «Ібіца». Робочі кажуть, що це тимчасові конструкції, які покликані захищати майно клубу в некурортний період. За парканом працювали чоловіки. Коментувати встановлення огорожі відмовились. Керівника їх бригади ми знайшли на пірсі. Представитись чоловік відмовився, назвав лише своє ім'я. Ну, заборщик, да. А зачем? Ну,
Ну, наверное, чтобы ничего не украли, наверное. А для чего заборы ставятся? Чтобы не украли, там же лежат и шезлонги там стоят. О. А это пока недавно установили, да? Ну да. Сколько дней уже, не знаю. Без понятия. Не, ну там люди спокойно ходят себе, отдыхают, если им надо. Заходят на территорию, ворота открыты, люди себе гуляют там. Ага. Кому надо, то заходят все спокойно, в туалет кому надо, там все идут. Ми спитали, що думають про цю ситуацію відвідувачі пляжу. Ніска мені все одно. На те, що повлиять не можемо, не звертаємо внимання. Ну, як-то вже так привикли к этому, що на самом деле вже як-то не представляєш, що пляж може бути другим. А почему? Що ж це за площадочка для Одеси, Полянки? Там кусочок, а тут що займає? Обязательно покажите. Дело в том, что это неправильно, милые, дорогие мои дети и все там начальство, услышьте нас. Ну разве можно одесситу на 20 метров выделить? Вот. А грязь, как можно всех это самое, всех поместить в это, вот эту вот чашечку в эту? Як сказав нам охоронець клубу «Ібіца», адміністрації на місці не було. Олена Логінова, Олексій Росомахін, ЮА, Одеса. Сьогодні вихідний, тому завтра ми зв'яжемося з чиновниками управління захисту узбережжя Одеської міської ради для того, щоб дізнатися, чи є законним встановлення такого паркану на пляжі в Аркадії. Наразі це всі новини. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Завтра вранці чекайте на мого співведучого Кирила Киреєва, який розповість вам останні новини. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі та на YouTube. Дякую, що дивилися наші новини. Гарного вам вечора!